hot chocolate. Mark, ты видишь взять, да? Ты видишь взять? Марк, а ты видишь взять? Ты видишь взять? Колбасу? Чизало? Тебе тоже? Мне тоже. Большая пидора в венке. Надо трубочку. Всего лишь. Просто я тоже хочу трубочку с ним. Ты реально? Марк, что, едем? Едем? Да? Все. Ну что, вперед. Тут решили, что по 8. Тут решили, что 8, да? Марк, что там? Ты довольный? Приходит МБА. Так, приехали мы. Це саме, если вы бачите по нашей физиономии, что она недовольна, значит, я на це причина. Приехали, а вона собака не готова. И все. Там, где собака, я поставлю пип. Чтобы не было. Марк гризе. Чипсы, вот такие детские чипсики, ты же. Сказал, не так, что чипсы. Ты боишься? Не грызи. Сейчас посмотрим, что у нас там. Заходите. Закрывай, Дима, дверь. Разворачивай.
Разложимся. Марк довольный. Зинка. Разложи. Каже, давай я разложу, бо я быстрейше. Разложу вас сначала я. Она думает, я медленный. Ну ладно. Так. Грибы. Пожарим сегодня стейк вечером. Зараз так поїмо трошки їжу. Тут є горошок. Як Діма казав. Як ти Діма казав на холодець? Холодець? Угу. Желе з м'ясом. Желе з м'ясом. Марка, ти що будеш їсти? Що будеш їсти? Ковбасу? Ти будеш їсти ковбасу? Ковбаску. Так. А Діма де? Діма тут вже сховався. Діма сховався, своє лего витащив. Так що от така наша хижина на 3 дні. Поїхали. Для кого він добрий, для кого не дуже. Марк спав, хропів, нам спать не давав. Марк, чого ти нам спать не давав? А? Жінка теж в восторгі. Каже, після такого вікейшена треба ще один вікейшен. Отдохнуть від вікейшена. Що там заглядаєш, Марк? Самолучше почувствує це отой шкет, Діма. Він взагалі спав лучше всіх. А сусіди наші через стінку, вони вже всю ніч не спали. Та, треба йти в гарячу водичку. Покупатися. Потом поїсти. Красота. Красота. Не виспались, красота. Спина болить. Красота. Самолучше, наверное, спав це Марк. Кожних 5 минут просипався. Да, Марк? Від татового храпу. Да? Ну все. Будем їсти, вам покажемо. Красиво.
Ты мне очень нравится природа. Обезьяна, чи-чи-чи. Аккуратно, Дима, там. Аккуратно. Все, она бежит туда дальше. Красота. Дивись, там слизько може бути. Там слизько може бути. Не йди туди. Діма, не йди туди. Ні. Та-та-та. Да-да-да, скажи, яка красота, да? Марь, скажи, вау, яка красота, да? Прям насолоджуйся, насолоджуйся такою красотою. Скажи, мама, ти де ходиш? Скажи, мама, ти чудово, чого туди пішла? Бачиш, де мама? Мама каже, я не люблю хайкінг.
А тепер остановити не можна. От така природа. Марк, ще й знімати будемо, так? Можеш знімати? Дай помучить. А туди дорожка є чи нема? Є. Туди. А, ти знаєш? Йдемо туди, ще прийде. Діма! Діма! Діма не біжит. Какая красота! Воу-воу-воу! Вау! Скажи, Марк, вау! Скажи, вау! Скажи, вау, какая красота! Кажу, вау! Дощ іде, вони гуляють, да? Але глянь. We arrived! Ми приїхали. О, є вітерок. Ні. Але не холодно. Марк, як тобі? Ти проспав всю дорогу. Красавчик, красавчик. Нам це подобається, коли ти спиш у дорозі. Привіт. Кажи всім привіт. Кажи всім привіт. Ми зараз будемо робити шашлички. Будемо жарити шашлички.
Будемо робити шашлички. Dime.